У Дніпропетровську на вулиці Робоча невідомий снайпер обстрілює перехожих. Серед постраждалих – двоє дорослих і трирічна дівчинка. Стріляв влучно у людей Садна на руках і ногах. Налякані жителі написали заяву до міліції. Деталі цієї хуліганської історії дізнавались наші журналісти. Жителі вулиці Робоча під обстрілом. Невідомий протягом кількох днів обстрілює перехожих. Люди побоюються за своє здоров'я і здоров'я своїх дітей. Першими під обстріл потрапили аптекарські працівники. Ірина з колегою йшли на роботу. Невідомо звідки в них полетіли дрібні предмети. Визвали сотрудника в міліцію. Сотрудники міліції поки чекали їх на крилечці. Нас ще раз обстрілювали. Летящий такий свистящий, специфічний звук. Ввечері 13 серпня Юлія із дітьми прямувала до аптеки. Каже, раптово почула дивний звук, а потім її трирічна донька Христинка схопилась за ніжку. На щастя, пошкодження незначне. А як тобі було? Ми стали ось тут за деревом, потім почали в нас стріляти. І прям пролітали пулі возле нас. За кілька хвилин увагу стрільця привернула інша сім'я. Артем Бондаренко, який рухався із дружиною і донькою біля 170-го будинку, отримав кулю в ногу. Чоловік припускає, що цілились в дитину, а сам стрілець ховався на верхніх поверхах будинку навпроти. Дуже схоже, що цілились в дитину, тому що і висота вистріла, судя по всьому, це була або воздушка, ну, або якесь таке ружьє. Стріляли, скоріше всього, із дому навпроти. Біля дерев, у траві, знаходимо ось такі металеві кульки. Ще кілька аналогічних демонструє нам Максим, який щодня паркує тут своє авто. Стрілець поцілив в його машину. Вони тут куча їх валяли. Вчора їх знаходили, ще після мене. Якщо б я стояв, то могли б в голову попасти. Це перший раз таке. По гарячих слідах затримати стрільця не змогли. Не вдалося встановити зброю, з якої били по перехожих. У міліції кажуть, що, скоріш за все, йдеться про юних хуліганів. Это не оружие, не пистолет, это скорее всего шурогатка, может какое-то другое устройство. Просто хулиган. Молодые люди, которым просто делать нечего, балуются. Упіймати такого хулігана важко, зазначають у міліції. Наприклад, стрільця, який весною 2012-го на Донецькому шосе обстріляв дітей з пневматичної зброї, шукають до сьогодні. І такі випадки не поодинокі. За фактом останнього порушили кримінальне провадження. Хулігану загрожує до 3 років позбавлення волі. Євген Коптів, Олександр Пронський. Новини 11-го каналу.